Необхідно цю програму впроваджувати на другому рівні, це стаціонари всі міста. Але ця програма повинна відповідати всім необхідним вимогам, які є на сьогоднішній день. Вона повинна захищати персональні дані досить так серйозно. Вона повинна бути комунікативною з тими програмами, які будуть встановлені в обласних закладах, в усіх міських закладах, в закладах обласних медицини катастроф, для того, щоб лікар, який, наприклад, має заключену декларацію з пацієнтом, міг вчасно мати інформацію, якщо до цього пацієнта виїхала швидка допомога. Дане мероприятие на цей час організовано для того, щоб зібрати всіх учасників. Цей захід організований для того, щоб зібрати всіх учасників ринку медичних інформаційних систем України, представити їх власне цільовій аудиторії, тобто лікарям, управлінню охорони здоров'я, для того, щоб якраз і розпочати процес формування критеріїв відбору провайдера медичної інформаційної системи. Наше бажання долучитися до світової спільноти надання цивілізованих медичних послуг з головною ідеєю для того, щоб лікарі працювали легше, а пацієнти відчували себе людьми і почували себе в цивілізованій країні в Україні. Представники фірм, які розробили і обслуговують електронні медичні бази, запропонували свої презентації та відповідали на запитання головних лікарів. В Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги створювати базу електронних медичних карток почали ще у 2008 році. Які ж результатів досягли місцеві лікарі? На загальних зборах лікарні вирішили, що ми потребуємо декілька поліпшень нашої роботи у вигляді електронної історії хвороби. Ця електронна історія хвороби була в програмі ТЕРДЕП. На той час це було, це була досить передова програма. Вона, мало того, що вона була для стаціонара, вона передбачала ще і поліклінічну роботу, досвід статистичної звітності і бухгалтерського обліку. Тому була нами ізучена, досить так, глибоко вивчена досвід роботи ожогового центру міста Києва, де застосувалася ця програма. І ми придбали за благодійні внески лікарні за, на мою пам'ять, десь біля 6 або 7 тисяч гривень цю програму. Її встановили на 30 робочих місць. А що воно нам полегшує? Яку частину роботи? Ми передбачаємо те, що досить багато бумаг має бути в історії хвороби, написано від руки хірурга або лікуючого лікаря, адміністрації теж. Але на наш запит Міністерства охорони здоров'я, що які бумаги мають залишитися в тому віді, який вони є, ми отримали відповідь, що це десь 75% всього документу обороту. Питання з боку лікуючих лікарів, на яких полагається ця система в роботі, бо якщо її не наводняти інформацією, вона буде нездорова. У приймальному відділенні електронний документообіг запровадили. Бо ми маємо вести журнали не тільки обліку хворих, які потрапляють до нашої лікарні, але і журнали кримінальних випадків, випадків дорожньо-транспортних пригод і так далі. Тому досі з 2008 року ми ведемо цю роботу з цією системою у приймальному відділенні. Що вона нам дає? Досить оперативне реагування на запитання силових структур, був чи не був у нас такий хворий, статистичну звітність за приймальним відділенням, скільки хворих було. Щодо створення єдиної електронної бази медичних карток, лікарі висловлюються за. Наголошують на недоліках в тій системі, які їм зараз пропонують. Така система, інформаційна система, повинна бути не для одного якогось лікувального закладу, а в пакеті програм, про які вони казали, регіональному. Так? Тому якщо я оберу одну
програму. Четверта лікарня, перша лікарня та третя лікарня – інші програми. То між нами, ви пам'ятаєте, що вони казали, досить немає зрозумілості в поєднанні інформації та використання їх обома сторонами. А якщо це не дві програми, а 3-4, так це вже це бардак буде. Протоколи взаємодії, вони якраз МОЗом чітко визначені. Але функціонал і обсяги системи, то вони будуть унікальні для кожного міста, для кожного населеного пункту. Нагадаємо, що обиратимуть миколаївські лікарі серед 11 провайдерів. Олена Міщенко, Олександр Попов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.